Хочу, щоб подивилися на дорогу в нашому місці. Це вже будемо казати так, місто. І не дуже видно, що тут щось розчищали, чи можливо, тому що ви весь час задаєте, як у вас працюють, як... А у нас працюють, як і у вас. Так само. Знаєте, оця гниль корупційна, владна, вона як то, знаєте, не близнята, а тільки там тищата. Отак і в нас. Так само. Ось зима розрили, вода тече. Весь час чомусь взиму так все це ремонтують. Бо дорожче коштує. Розумієте? Влітку ремонтні роботи і взимку. Дуже велика різниця. Кругом, поки такі хитровжарені будуть, отак ми будемо жити. Я ж кажу, що простий народ уже просто заморився від цього. Яка навантажена машина, матінко, і наш присіла. Люди добрі, а наша ялинка, мер все-таки дочув і дослухався до нас. Дивіться, просто стоїть ялинка без прикрас, зовсім без прикрас. Нема не оцих кульок, нема оцих різних, там скільки його було, тільки зверху ангел і трішки, мабуть, ілюмінації. Все, більш нічого немає. Я бачу, що вона ще збирається, по-моєму, там он біля білого автомобіля. Дуже прикро, що ялинка стоїть, але вона наполовину. Так така ж ялинка, ось вона стоїть, ось ялинка. І ось дивіться, яка ялинка натуральна. Да візьміть ту ілюмінацію, одіньте на оцю, це буде коштувати нехай 5 тисяч. Або оцю збирали, скільки техніки нагнали, штучна. Ви подивіться, скільки натуральних ялинок, подивіться, яка краса. Нема розуму. Ну, я думаю, що це кривонос там почав трішки щось казати на нашого мера, і він, видно, злякався. Тому що тут все починалося дуже грандіозно. Ви бачили відео за ту суботу. Ви знаєте, постояли ми знову, тут телебачення прийшло. Я кажу, що ви розумієте, нам не треба, вони свою роботу роблять, тому що вони теж бюджетні. Я кажу, я не буду тут стояти і ділати, знаєш, під картинку оце відео. У нас ми вибрали людей, які йдуть на цю раду. І, коротше говоря, йду, і он наш мер іде. Зустріла його тут, побалакала з ним, постояла. Теж, знаєте, дуже багато питань, які ми бачимо, що це неправильно, але ми в цьому не дуже розуміємося. Одне підприємство дає гроші, наприклад, там ось для міста, ну, на озеленення, наприклад. І вони не можуть взяти ці гроші і віддати на фронт. Тому що там якась вона бухгалтерія, все, то це треба змінювати. Ну, воно кругом треба почати, знаєте, кажуть, початок шукати не там. Кажу, а що ж ялинка? Бачите, як ялинка? Ну, він, не знаю, сіра машина в нього, яка зараз він вийде, скажу вам. І за це, знаєте, і ми з ним так побалакали, навіть і матюкнувся він, і я матюкнулася так по душам, то кажу, ви повинні зубами, ну що таке, було 800 у нас мільйонів, і 300 залишилось місця, все остальне на Київ дали. Зубами вигризати. Він каже, та я і так вигризаю, ми так вигризаємо просто, ну... Оця паперова лакіта, ну а тут, так, Honda в нього, Honda GRV, Honda сіра, і ото побалакали з ним, він каже, я все це розумію, все, і я йому й те питання, кажу, чого так, а він каже, та я вже сам не знаю, що мені за цим робить, ну це я не буду розповідати, про що ми з ним балакали, але це стосується війни. І тут ми постояли, вони пішли далі, я кажу, ні, я поїхала, бо в мене вже ноги замерзли, вони там всі молоді, а я таке старе луб'я. Але сьогодні більше народу було, більше, ну, такі, знаєте, ну, молодші за мене, але ще не молодь, але молодші за мене, підтягуються, молодці. І просто вони, знаєте, цей наш керівник Алла розповідає журналістам, ми стоїмо як барани. Я не розумію, там якесь військове ПДППРПТ, я розумію те, що ялинка оця, вона не... Він каже, ялинка, ви розумієте, що люди, які ставили, да, вони бюджетні, але у них теж сім'ї. І їм потрібно якусь роботу дати, щоб вони отримали зарплатню. От такий замкнене коло, розумієте? А для того, правильно теж, для того, щоб хтось здав на ЗСУ, якийсь задонатив, потрібно, щоб підприємство платило зарплатню. Що таке бюджетники? Це ті люди, які працюють і фінансуються бюджетом міським.
Тобто, якщо він не поставив отак ялинку, він не виконав роботи і в нього не буде зарплати. Я кажу, що замкнутий круг. Але, не знаю, там наводили камеру, і я казала, що Кременчужа, ні. Будь ласка, не будьте пасивними. Стукайте і достукаєтеся. А якщо ви будете сидіти вдома, кажете, ой, та нічого ніде не робиться, та я не буду ніде йти, що я, що це дасть, то так воно і буде. Не треба бути пасивними. Сьогодні 2, завтра 10, післязавтра 40 уже чоловік. І це сила, і нас будуть чути. Ну, бачиш, наша ця каже, що 300 тисяч залишили, що це, що нас вони бачили. А я думаю, що і щось вони головою своєю подумали. Так. Як воно так дивиться, то кажеться, що взагалі нічого ніхто. А ми просто багато чого не знаємо, і це краще. Менше знаєш, краще спиш. Я вам скажу так. Так що запрошую вас всіх, любі кременчужани, приходьте, приходьте. Нема у вас можливості, у вас мерзнуть ноги, нема у вас чого теплого бути на ноги, не приходьте. Не приходьте, але, будь ласка, йдете до магазину і візьміть 50 гривень, я не знаю що, це 2 буханки хліба. І покладіть там, де волонтери збирають, все необхідне, розумієте? Сьогодні знову мами, нові мами прийшли, чиї діти на фронті. У нас мами такі, що мовчати не будуть. І кажуть, так і так, ми й те, і все. Але тими ж пирожками і тими ж, вибачте, я не знаю, чим там ще, ковбасою ти кидати у ворога не будеш. Потрібно тільки збирати на тепловізори. Потрібно... Що я вам розповідаю, ви самі знаєте. Тому я вас дуже прошу, будь ласка. Не треба це, що отчот. Хочете отчоти, фотографуйте, виставляйте в Інстаграм, як ви цього хочете. Але... Не будьте пасивні, будь ласка. Не будемо пасивні, все в нас буде нормально. Мені, ви знаєте, що я не дуже таке в мене добре ставлення. Я, по-перше, так дуже його особисто не знаю, але сьогодні я побалакала з мером. Мені, дяденько, давай, переходь. Угу. Мені сподобалося, що він, знаєш, ми сьогодні з ним побалакали, я хоч і жінка, я старша набагато його, але так, знаєте, як кажуть, і матюком трішки. Сьогодні субота, автомобіль Жукова ось стоїть, сьогодні там он об'ява, сьогодні вони не працюють, тому що хлопці виїхали, ну, не сьогодні, хлопців немає. І то ж стояла там Лінуська, а Лінуськи теж немає, нема кому тут стояти, тому сьогодні вихідний. Але завтра казали, що буде працювати, так що... Зовсім нічого не видно, ніде все ж засипано, де пішохідні. Ось тракторець чисте доріжку пішохідну. Теж КП, вон написано КП. Такий цікавий в нього мопедик тут. Зараз я вам покажу. Дивіться, він який їде, ви ж такий маленький, як мопедик, і там така щіточка, і воно мотає. Так, все, будь дата уважно бути на дорозі, поки що все. Так, ну що, купила я в магазині все, знаєте, 3,5 тисячі, ну, $100, як і не було в кармані, чесно. Ух ти, що купила? Та ні хрена, ребра купила. А шеї купила. Купила набор, такі кісточки, такі на борщ. То ковбаски, то сирок, то... Коротше, не знаю. Прийду додому, покажу. І так у кожного. Я ж кажу, що... Таке враження, що тебе обдурили. Ніхто не дурив. Такі ціни. Я ж кажу, попробуйте $100 заробити. Ага. А тратися отак на раз-два. На раз-два. Картоплі взяла 5 кілограмів, то пакет розірвався, то я взяла. Прийшлось купити пакет по 11,40. Картопля в цьому році дуже дорога.
Але така нічого. У нас картоплі вже залишилося там трішки, тому що всю картоплю Саня ж як їхав туди відрядження, він брав великий пакет, майже корзина влазить туди картоплі раз і другий, тому картопля вже розійшлася. Скажи, що ми дуже картоплю їмо? Ні, ми не їмо. Зараз каші тільки ми з мамою їмо, Саші не було. Дімка каші зовсім не їсть. Макарони я дуже мало теж готую. Готую, але мало. Так, а що я хотіла, мені щось думала, щоб не забути, щоб поїхати через город, а що? Не купила сьогодні я рульку телячу, тому що вона була одна, там отака кістка, м'яса там зовсім мало, не купила. Таке то філе, то зелень хочу, салат завтра зробити, ну як Саня приїде вже точно, може він сьогодні вночі приїде, машину на базу загонять і додому спати я його поїду заберу, а потім вже за та ж неділя, в понеділок будуть виїжджати, нічого не знаю. Дві години назад розмовляла, то проїхали тільки, навіть сюди поїду, проїхали Миколаїв. Дуже повільно їду, тому що, каже, дорога дуже загружена, тому я ж кажу, що, кажу, не поспішай. Уже тут залишилося один день раніше, один день пізніше, нічого це не дає. Дуже, я ще заїжджала, ще маркетопт купляла, там картопля мені не сподобалася, і ціна там картоплі 21 гривня у Фозі. А я заїжджала, хліб я брала тут, хлібину, і купила імбиря, імбир нема ніде, оце тут вже 198 гривень, я взяла, бо я хочу зробити ось ці ліки, лимон купила, що, значить, два лимона такі гарні, 8 зубчиків часнику і 4 сантиметра імбиру, оце все. На подрібнювачі або на м'ясорубці перекручуєте і натощак утром з'їдаєте чайну ложку. Ну, можете запити водичку. Дуже гарно виводить холестерин, дуже гарно. І сосуди чисте. І взагалі це така гарна річ. Тому я кажу, що такі ж самі ліки можна зробити. А, меду, вибачте, меду ще потрібно 2 столові ложки. Мед. Мені ж потрібно забрати виписку. Ну ладно, заберу, хай вона в мене на руках буде. Зараз немає можливості просто припаркуватися до обочини, тому що кругом отакі великі намети. А якось так їсти захотіла. Я не люблю їздити в магазин. Коли я хочу їсти, чи мені так їсти захотілося, я хочу і того, і з цього, і 5-го, і 10-го, тому та ну його. А в мене пекінка, я пам'ятаєте, ми купляли з вами давно, то я купила таке по типу бринзи, не бринзи, щось таке, а не бринза, то зроблю якийсь такий, знаєте, салатик, зелень, яйце зварю, курочка філе підсмажу на... Я побачила в інтернеті, ні разу не готувала, але попробую зробити. Смажена на папері, але спеція, я покажу вам. То, знаєте, такий зроблю салат. Цезар, не цезар. Хай це не цезар буде, а це буде такий, знаєте, домашній. Молодий цезар. Отак і придумуєш. Ну, зелень дорого. Все дорого, люди добрі, ну все дорого. Я ж і кажу, що... Це просто жахіття, жахіття. Сьогодні хотіла ще 200 гривень покласти туди в скриньку, але Жукова нема, нічого. Завтра, можливо, буду вести Дімку на отметку, бо там же ж треба отмічатися, це ж треба, ти що? Що в людини роботи нема, що в людини нема нічого, то це без різниці. Отмічатися треба, то кину, все одно. Так з кожної покупки собі введіть, що потрібно. Ну давай, давай, дружочок, давай. Що потрібно щось... відкласти і послати. Тому що і продукти гарні, все гарно, продукти те саме ціна. Але, як сьогодні я балакала з однією мамочкою, в неї син там служить, каже, їсти ми знайдемо, що нам потрібно чим вбивати орків. І це правильно. Так що, так, тут дуже уважно, тому що тут ця толока перебігають. Вже не віриться, скільки разів я сюди з Сашою приїжджала, сюди в стоматологію. Так, добре, все, ми їдемо, я уважна за кермом. Бо тут я вже виїхала, як кажуть, на таку швидкісну трасу.